Це галерея Вітенбула, галерея, яка дуже схожа по принципах роботи і по приміщенню на квартирники. Але слово «квартирник» і підходи квартирних виставок взяті просто як практика. Як практика, яка може існувати, коли галерейний простір може існувати в приміщенні, де живуть художники, або в приміщенні такому соціальному, побутовому. Тобто галерея виникла, появилася 2 роки, 2,5 навіть роки назад. Виставки проходять циклічно по 2 тижні, інколи по місяцю. Виставляються художники різного покоління, і з-за кордону також, в більшості це поляки. Один раз у нас був художник із Великобританії, разом теж зі своєю жінкою з Польщі вони робили проєкт. Простір, в якому ми дозволяємо робити будь-які експерименти щодо будь-яких напрямків, не ставимо ніяких обмежень щодо того, що щось технічно у нас виходить чи не виходить. Тобто технічна сторона, то що тут можна робити все. Стіни можна вбити до кінця, можна їх замалювати, перемалювати, вбити тут яму, зробити будь-що, що потрібно. Тобто максимально для того, щоб втілити той чи інший проєкт, який пропонований художником, який приходить. Тобто мінімум обмежень для людини і максимум якихось зручностей. Зручностей не в плані фінансовому, тому що це не офіційна галерея, не офіційна організація. Це самоорганізована річ, яка не має ніяких коштів, але методи і підходи ведуться до максимуму полегшити і зробити сприятливі умови для самого проекту, а не для там популяризації імені когось або ще чогось. Тобто процес і самий проект є важливішим, чим там приїзд якоїсь звізди або ще площі. У нас в країні дуже багато залишилось галереї з підходами і принципами дуже застарілими, де висять в галереях поставлені якісь конструкції, з яких можна пускати нитки і вішати роботи. Тобто ці галереї, їх інколи правильно називають картинними галереями, де можна виставляти тільки картини, тому що в стіни цвяхи вбити не можна, перекрасити не можна, об'єкт виставити можна тільки на підставці. Тобто це він вже до якогось, тобто ти вже інсталяцію там не виставиш, це мусить бути якась скульптурка або якась декоративна річ. Останній раз, коли весною ми робили дні квартирних виставок у Львові і Харкові разом з Харковом, я познайомився з директоркою картинної галереї. І вона мене запитала, для чого вам галерея Дитинпула? Чого вам не підходить простір картинної галереї або палацу мистецтва, або якоїсь іншої галереї, офіційної, державної, гарної, ну, там, в якомусь плані фінансованої і так далі. А я її просто запитав, тобто це питання було з її боку якимось таким провокаційним, на яке я не дуже хотів відповідати, я просто її запитав, а у вас можна цвяхи стіни дати? А вона каже, ні. Я кажу, нам вже з вами давно прийшов говорити. Вона каже, чого? Кажу, у вас можна? Каже, якщо б до вас прийшов художник і прийшов до нас і сказав, що йому треба покрасити все в червоний колір. Ця галерея була повністю замальована в червоний колір. Вплоть до того, що підлога теж була замальована. Кухня, все повністю. Навіть унітаз він так замалював, тому що він йому не подобався. Вона сказала ні. І каже, ну як? Каже, ваш простір не підходить для теперішньої ситуації, для художників, які працюють з об'єктом, з інсталяцією, які працюють з ідеєю, з концепцією. Ваш простір підходить для картин і все. Для живопису, наприклад, для графіки. Окей, супер. Тому ваша галерея правильно названа картина галерея. Всі обмеження, які виникають в просторі, в галерейному просторі, коли галерея починає обмежувати його, це смішні питання, які на заході вже не існують. Тобто, якщо тебе запрошують виставитись в тій чи іншій галереї, вони мають розраховувати і знати, кого вони запрошують. І знати, що ця людина працює з іншими речами. Тобто, тепер у нас вони ще називаються іншими, тому що мислення музеїв і якихось там установ ще не настільки розкрите, що тобто в
вести воно може бути будь-що, і кожна якась мінімальна деталь грає свою роль, типу, в цьому просторі. І людина, художник, дуже травматичний. Травматичний в питаннях тих, що він, думаючи, готуючи проєкт, вже дуже виснажений. Виснажений, попадаючи в простір, де його чимось обмежують, ці травми накопичуються, і це залежить від. Це впливає на результат, тобто на сам проєкт і на самий продукт, який виходить після цих всіх виснажень. Їх просто не має бути. Художника, який вже є в експозиційному просторі і він творить, робить експозицію, його не можна тоді трогати. Не можна його нагружати і накопичувати на нього якісь проблеми, що там треба ще йти якийсь плакат, він десь має повісити, або тут цвях не забий, тут ти ще маєш підмалювати. А все, а ми ще тебе дві роботи забираємо після виставки. Цього не може бути. Людину в цей період не можна взагалі трогати. Вона в своїй якійсь замкнутій, такій потрібній своєму середовищі, який її тоді максимально, воно дуже вразливе. Тут зараз це 41-ша виставка за 2,5 роки. І тому, в принципі, дуже багато хто називається квартирником. Я трошки сперечаюся з ними, тому що це не може бути квартирником. Квартирник так циклічно виставки ні в одному не проводилось. Це напівквартирник, напівгалерея. Замінирили, але можемо. Тобто замінирили, тому що не було художника, який би це хотів зробити. Стіни замальовували, робили дірки, сверлили. Були проекти, які були пов'язані саме з дирками, цими, що тут залишаються після кожної експозиції, які десь можуть бути недотягнуті, недоспакльовані. Станіслав Туріна вкладав в дирочки, які залишалися після інших експозицій, вставляв гілочки, такі коріння, які проросталися галереї, були в таких гілочках. На 2 роки я сам, працюючи тут 2 роки, робив дослідження про людей, які сюди приходять. Кожного разу, тобто, у нас є така практика, що на кожному відкритті ми робимо групову виставку. Відповідно, майже на кожному, на деяких виставках ми не робили ці групові фотографії, так виходило, забувалося або ще щось, але з 40 виставок на момент в травні там їх було щось 35 цих виставок, 30 групових фотографій було. І по цих групових фотографіях на 2 роки галерея вирішив зробити такий подарок і жест подяки людям, які приходять сюди. Які приходять в цю галерею, я зробив дослідження, скільки людей попадали. Тобто, яка кількість людей там із 400 чи 500 людей, які були на цих групових фотографіях, скільки з них повторялося на 2, чи на 3, чи на 10 групових фотографій, і так далі, і так далі. І я зробив проєкт, який називався «Дошка пошани». Тут повністю ця стіна була розкреслена на такі сегменти. Написано «Дошка пошани», воно взято з таких традиційних, як на заводах, в школах. Ще десь були дошки пошани, де на них були виставлені самі кращі працівники того закладу, бо ще чогось, їм була введена якась пошана тому, що вони є найкращими в своїй справі. І цей був проєкт, присвячений людям, які сюди приходять. Тобто це був такий довготривалий перформанс. Я сидів тут 2 тижні, протягом 2 тижнів, коли людина приходила, тут стояв диван, тут стіл відразу з принтером, з фотоапаратом, штативом. Я просто запрошував людину сісти, фотографував, відразу роздруковував фотографію, клеїв на цю дошку пошану. Ну, тим я провів, провели таке дослідження, скільки людей приходить за 2 тижні, наприклад, на виставку. Їх було 90. На плакатах виставки і взагалі рекламі галереї адреси немає. Адреси немає, є тільки номер телефону, за яким треба подзвонити і прийти трошки далі від центру, щоб попасти сюди. Ну, тобто треба зробити зусилля для того, щоб попасти кудись. І також важливо було в цьому проєкті і взагалі в роботі цієї галереї, що ми троє, люди, які працюють в цій галереї, та якби займаються організацією, і люди, які сюди приходять, одночасно на все виходить, в принципі, на одну лінію. Тобто глядач, відвідувач, куратор
І той, хто тут живе, і художник, який тут виставляється, це одна ціль, одне ціле. Тобто в той самий момент, коли я є якимось організатором і ніби куратором, в той самий момент я і є глядач, я і є художник, і я є відвідувач, який приходить сюди. Кожного ранку я встаю, п'ю каву і дивлюся на виставку. І кожного разу я її сприймаю по-іншому. Тобто я живу так само, ніби що я живу в галереї. І люди приходять сюди і можуть просто посидіти, випити каву, поговорити. І в той самий момент відчути, бути безпосередньо в просторі, де щось робиться завжди. Тобто це якогось плану лабораторія. Тобто ти не прийшов у галерею, трошки інший формат, ти не прийшов у галерею, подивився і вийшов. Вийшов в інший простір, де ти вже типу, там йдеш в кафе або ще кудись. Ти прийшов у галерею і в той самий момент ти там всередині живеш і відчуваєш і дихаєш цим всім повітрям і цим всім проєктом, який зараз є в цьому маленькому просторі. Це просто місце, як локація, де ти перебуваєш безпосередньо в межах і в середовищі того проєкту і того художника, який зараз тут виставлений.